Пів на десяту на акцію прийшли близько 50 людей. Люди тримали плакати з гаслами на підтримку української мови. Мені довелося працювати в такому місці, коли я доволі часто стикалася з людьми, які не сприймали зовсім українську мову. Я до них зверталася українською. І я дуже часто чула різні аргументи проти української мови, що це не важливо, що це нікому не потрібно, незручно, нічого не приносить. Мені хотілося показати, що, по-перше, є люди, які вважають це важливим, і довести це якось. Кожен охоче мав можливість висловити свою думку біля вільного мікрофону. Є наша державна мова, і ми маємо всіх, ті, хто тут зібрались, і ті, хто нас підтримує, ті, хто не змогли сьогодні тут бути, але душею з нами. Вони розуміють, що мова – це дуже важливо. Аліна Кішко каже, що державна мова має бути одна. Ну, ми всі з вами знаємо, що там, де є російська мова, там туди прийде Росія захищати російськомовних. Мені здається, навіть більше аргументів ніяких не потрібно, щоб виходити і підтримувати українську мову. Так, у нас є меншини, окей, дома, де завгодно, ніхто їм нічого не забороняє. Навчання має бути українською мовою. Будь-яку мову, окрім української, можна вивчати факультативно, за бажанням або в приватних установах, говорить Олена. Цей мітинг, каже, на захист української. Ми на сьомому році війни зараз маємо такі маніпуляції з приводу таких засадничих державотворчих питань, як державна мова. Це неприпустимо. Українська мова має бути єдиною державною мовою в державі Україна. І так само вона має бути єдиною офіційною мовою навчання в державних закладах України. Ми намагаємося зв'язатися з народним депутатом Максимом Бужанським, щоб отримати коментар. У Дніпровському штабі партії «Слуга народу» прокоментувати захід відмовились. Нагадаємо, вчора близько 7-ї вечора мітинг з гаслами «Руки геть від мови» пройшов у Дніпрі перед офісом партії «Слуга народу», від якої балотувався Максим Бужанський. Олена Ростовцева, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.